На Львівщині стався обвал у шахті. Двоє робітників загинули. Як повідомив у Фейсбуці голова Незалежної спілки гірників України Михайло Волинець, уночі на глибині 242 метрів обвалилась порода. Загалом у шахті працювали 69 гірників. Безпосередньо на аварійній ділянці 21. Тіла обох загиблих уже дістали з-під завалів. Одному було 22 роки, другому 48, у нього залишилося троє дітей.